Всім привіт! Боковий кивок сьогодні будемо робити, як на мою думку, з найкращого матеріалу для нього. Це монолітний полікарбонат. З нього роблять також прозорий шифер. Він є різних фірм і якості. Відріжемо смужку довжиною 15 см, так як будемо робити зимній варіант бокового кивка для зимньої вудки довжиною 70 см. Рівняємо бокові площини кивка на наждачному папері. Далі робимо конус через той же папір, через бруски. Отримуємо ось таку заготовку. Спочатку він має 5 мм, а в кінці 2. Зажмемо велосипедну шпицю в шуруповерт. Слідом заводимо пружинний нержавіючий дріт 0,8 або 1 мм. В залежності, який кивок будемо робити, літній чи зимній. І проводимо намотку пружини, щільно виток до витка, з натяжкою дроту. Довжина пружинки має бути 5 см. Знімаємо. Круглогубцями формуємо першу петлю для нашого кивка. До неї буде й кріпитися кивок. Далі робимо згин в протилежної стороні. Це буде кріплення для вудлища. Зайве відкусимо. Із нержавіючого дроту 0,6 мм робимо петлі. Ніжки обробимо напилком, для того, щоб потім епоксидка міцно їх тримала. Приставляємо товстою стороною до першої петлі. І обмотуємо ниткою. У мене це рибальський шнур 0,1. Намотуємо з натяжкою, без фанатизму. Відріжемо шматочок трубочки. І кріпимо на вершинку кивка. Ось так кивок себе веде при мормишці в 1 грам.
Тепер закріпимо кивок до вудлища. На вершинку примотаємо трішки ізоленти. Далі заводимо кивок, як показано в відео. Це кріплення розробив ще декілька років тому. Воно і досі для мене є найкращим. І потім тією ж ізолентою кріпимо сам кивок. Продіваємо жилку чи волосінь, в залежності від пори. Провіряємо надійність. Вверху варіант для зимньої вудки. Внизу вже пройдений бокситкою, пофарбований, готовий літній варіант кивка. Але цим літнім варіантом попередню рибалку в промоїнах між кригою ми гарно половили карасика. Відкрили сезон в середині лютого. Хто не бачив відео, посилання на нього залишу в описі. А також на готові кивки і мормишки, кому треба. До речі, по часу, щоб зробити такий кивок, у мене виходить приблизно 5 годин. Дякую за перегляд, всім гарного настрою, до зустрічі в наступних відео.